Вітаю усіх, хто нас дивиться. Кому на Тернопільщині підвищать пенсію з 1 жовтня, а кому ні і чому? Що треба знати тим, кому ще далеко до пенсії, але вони мають думати про своє майбутнє, яка для них інформація сьогодні може бути надзвичайно важливою, і її треба взяти на замітку. Про все це ми будемо говорити у сьогоднішньому ефірі. У нас в студії пан Володимир Івахов. А він заступник начальника головного управління Пенсійного фонду України в Тернопільській області. І, звичайно, що ми поговоримо про ті головні питання, які на сьогодні можуть турбувати наших глядачів, які будуть телефонувати. Ми в прямому ефірі. Ставте свої запитання 25-25-97. І сподіваюся також, що ми і маємо трансляцію у Фейсбуці. Тож там ви теж можете списати свої запитання. Отже, кому підвищать пенсію на Тернопільщині? Якій кількості осіб? Так, ну якщо говорити про кількість осіб, то на сьогодні на теренах Тернопільщини проживає 291 тисяча пенсіонерів. Це третина фактично населення області, тобто значний контингент осіб. З цих 291 тисячі близько 8 тисяч – це є пенсіонери силових структур, члени їх сімей. От, таким чином, будемо казати так, страховиків, пенсіонерів-страховиків. Тобто це сума 196 тисяч. Зараз, ні, це 196 тисяч осіб. 283,6 тисячі пенсіонерів – це кількість, загальна кількість пенсіонерів-страховиків, пенсії яких будуть переглядатися. Але ми вже знаємо, що з них 196 тисяч... З них 196 тисяч – це фактично буде... приблизно та кількість осіб, пенсії яких будуть підвищені. Будуть підвищені. То давайте на цьому власне зупинимося детальніше. Попрошу режисерів дати нам статистику на екран. І ми зараз подивимося, скільки буде власне підвищено і скільком особам і на яку суму. Ну, ми бачимо, що найбільша кількість, це 49 тисяч осіб, отримає підвищення до 200 гривень на місяць, так? Так. От далі в нас 26 тисяч, це від 200 до 500 гривень, і 21 тисяча осіб на Тернопільщині отримує підвищення від 500 до 1000 гривень, і понад 18 тисяч осіб... Майже 19, так. Майже 19, так. Понад 1 тисячу гривень на місяць. Скажіть, будь ласка, з чим пов'язана ось саме така шкала... в гривнях, там, комусь 200, комусь 1000, комусь 500? Ну, найперше, слід відзначити те, що цей перерахунок, на відміну від попередніх перерахунків, коли ми робили їх лише у зв'язку з збільшенням прожиткового мінімуму, то цей перерахунок, фактично, він буде з двох таких складових. Фактично, перша складова – це буде проведення осучаснення так званої пенсії. І це буде з 1 жовтня, це так? Це буде з 1 жовтня. Ну, це обіцялося, незважаючи на те, що 3 жовтня тільки був прийнятий так закон. І після того, як буде проведення осучаснення, відповідно, буде потім проведено перерахунок фактично всіх пенсійних виплат у зв'язку із зростанням, будемо казати, мінімального розміру пенсії, який становитиме 1452 гривні. Попрошу дати, дати нам також дані на екран режисерів про мінімальну пенсію. Ось вона. Тобто зараз вона 1300... Єдине уточнення, що 1452 гривні планується все ж таки не з 1.11, а з 1.10. А з 1.10. Тобто це теж буде з 1 жовтня? Так. Тобто оці... скажу, я знаю, що впродовж сьогоднішнього дня відбувалися постійно селекторні, так? Так. І ви з Києвом спілкувалися там по вашій лінії, по лінії Кабінету міністрів. Тобто інформація трішки змінюється через те, що і теж скажемо глядачам, тому чому ще іноді цифри десь можуть мінятися і відповідно і дати чому ще міняються, тому що у процесі прийняття закону було внесено скільки поправок? Ну, перш за все, до самого законопроекту понад 3 тисячі поправок вносили.
відносилося, зокрема, велика... Під час процесу прийняття. Так. І відповідно, велика ще частина... на руках ми не маємо всіх цих поправок. І ну, фактично, оприлюдненого закону на сьогоднішній день на цей момент немає, тому чітко, якби, сьогодні ми будемо говорити про ті основні, будемо казати, аспекти, які є. Які залишені, які проговорені вже, публічно, от, і які були в початковому... Ну, чи в початковому, чи в процесі, вони погоджені Комітетом Верховної Ради і прийняті як такі. Тобто, от якраз тих два чинники – це осучаснення, це так? І от підвищення мінімальної пенсії і є основними чинниками, які впливають на підвищення пенсій цього року, так, вже з 1 жовтня. Гаразд. Який, власне, показник був головним, коли йшлося про осучаснення пенсії? Тобто від чого відштовхувалися все ж таки в уряді? І для того, щоб ми, чому ми це пояснюємо нашим глядачам? Для того, щоб вони розуміли, чому така різниця. Бо я вас запитував, тобто комусь 200, кому понад 1000, комусь там 500, комусь там 350. Так. Ну і відповідно ми маємо дати хоча б так приблизно орієнтир, відповідь на це людям. Ну, хочу зазначити, що останнє осучаснення пенсії, яке відбувалося в нас, в тому числі і в Тернопільській області, відбулося в 2012 році, коли перерахунок пенсій всіх одержувачів, які виходили на пенсію фактично до 2007 року, був проведений із розрахунку величини середньої заробітної плати по народному господарству за 2007 рік. Тобто, будемо казати так, що ті пенсіонери, які вийшли на пенсію в 2003-му, в 1999-му і раніше... В них пенсія була іншою. В них пенсія була призначена і обчислена до сьогоднішнього дня, фактично, до 1 жовтня, виходячи з показника середньої заробітної плати по Україні за 2007 рік. А це становив тоді на той час 1197 гривень. Відповідно, кожного року після 2007 року призначалися пенсії, ну, За цим показником. Для того, щоб ще було зрозуміліше, які, ну, виходячи із яких чинників визначається сам розмір пенсії. По-перше, це, як я вже казав, це величина середньої заробітної плати по народному господарству в Україні. Другий чинник, і це вже залежить в кожного індивідуально, цей чинник перший, величина середньої заробітної плати по народному господарству в Україні, це є стала величина, яка змінювалася тільки кожного року. А два показники інших, це є коефіцієнт стажу і коефіцієнт заробітної плати, це вже залежить безпосередньо в кожної людини, він свій і однакових фактично коефіцієнтів бути не може, тому що кожна людина отримувала зарплату індивідуально, працювала певний період часу. Різний період, так. Кожен працював. От, тому оцих два фактори інших, це вже залежить індивідуально від кожної людини. Так от якраз множення оцих трьох факторів визначає і розмір пенсії. Ну, якщо говорити саме про осучаснення, то... Рік від року люди, в яких фактично два показники десь приблизно були однакові, тобто коефіцієнт стажу і коефіцієнт заробітної плати приблизно однакові, але кожного року середній показник заробітної плати по народному господарству в Україні збільшувався, і тому чим пізніше виходила людина на пенсію, тим вищий розмір безпосередньо пенсії в неї був. Тобто, якщо людина там в 2007 виходила, ще раз скажіть, яка це була сума? 1197. А тепер 3764. Тепер буде проведено осучаснення всіх без виключення пенсій, незалежно від того, в якому році людина виходила на пенсію, виходячи із середнього показника, показника середньої заробітної плати по Україні за 2014-2016 роки, який становить 3764 гривні 40 копійок. Таким чином, при однакових показниках коефіцієнту стажу, коефіцієнту зарплати, ну, приблизно однакових, різниця в розмірі пенсії фактично могла бути десь втричі. Тому якраз сьогодні нівелюється показник року виходу на пенсію, і таким чином фактично всі пенсіонери ставляться в рівні умови, залежно від тої заробітної плати, яку людина отримувала, і від тривалості страхового чи, ну, чи трудового стажу, відповідно, визначатиметься розмір пенсії. Гаразд. Ну, ви вже не один раз говорили про страховий стаж.
Це теж така важлива зміна, яка, про яку ще до прийняття закону багато говорили, і була дискусія щодо віку. От, ну, ми вже знаємо на сьогодні, що вік незмінний, але страховий стаж буде змінюватися. І на сьогодні, попрошу режисерів дати нам таблицю, щоб нам легше було це обговорювати. Ну, на сьогодні це 15 років. Це, так? мінімальний страховий стаж, який має мати людина. Це напевно, це не те трішки. Страховий стаж, будь ласка, нам дайте. Для того, щоб вийти на пенсію. Тепер, з 1 січня 2018 року, згідно цим новим законом, мінімальний страховий стаж має становити 25 років. Так. І вже з 1 січня 2028 року це 35 років. От, ну, звичайно, що давайте пояснимо всі ці нюанси, там, хто коли як буде виходити, на що йому розраховувати, для того, щоб люди знали. Ну, перш за все, тут якраз застосовується страховий принцип. Ну, закон сам називається «Закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування». Так от якраз тут застосовується сам принцип безпосереднього страхування. Тобто, хто більше сплачував страхових внесків, чи за кого сплачували роботодавці, той, відповідно, матиме більший розмір пенсії і, відповідно, виходити на пенсію, наприклад, якщо ми говоримо про січень 2018 року, то з 1 січня 2018 року, маючи 25 і більше років стажу, людина матиме право виходу на пенсію в 60 років. На сьогодні цей показник становить 15 років. Тобто, хто має можливість і вже має 60 років, тобто має право виходити на пенсію? Це, ну, але ми говоримо про право на пенсію, але не про розмір пенсії. Так. Тобто для того, щоб переступити поріг пенсійного фонду і почати розмову саме про призначення пенсії, от якраз на сьогодні необхідно 15 років стажу. З 1 січня 2018 року такий стаж становитиме 25 років. Ну, це якраз важливо для тих, чому я кажу, що багато хто має собі теж взяти на замінку цю інформацію, яка сьогодні прозвучить, що кому якраз от вже 60 років, так, людина може йти на пенсію, і вона має собі вирішити, вона йде зараз, чи вона, якщо вже буде йти через, ну, з 1 січня, то, відповідно, вона має ще допрацювати, так виходить? Ну, або допрацювати, або якщо є можливість докупити. Але там тільки 5 років можна Ну, в останній версії законопроекту, який є в мене, ну, на руках, який я бачу, який вносився до сесії Верховної Ради, то там вже йшла мова про 2 роки. Але не слід забувати те, що на сьогоднішній день існує норма, яку ніхто не змінював, ніхто не відміняв. Тобто це для тих людей саме, які з тих чи інших причин або працюють за кордоном, можливо, або десь працюють самі на себе, не сплачуючи внесків. Таким чином, якщо не сплачуєш внесків, відповідно, стаж не зараховується. То існує норма, згідно з якою кожна людина може укласти договір обов'язкового добровільної участі в системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Цей договір укладається з Державною фіскальною службою і, відповідно, не однією сумою там сплачувати за 2 чи за 1 рік цей внески до пенсійного фонду, а може періодично просто сплачувати, відповідно, цей стаж буде зараховуватися. Тобто, якщо... Тобто, не отак, як от зараз ми маємо на екрані, тобто не платити зразу за 1 рік там 16 тисяч гривень, так. Чи за 2 роки 25 тисяч гривень. Укладаючи договір добровільної участі, це, ну, як то кажуть, періодична сплата, тобто, звичайно, що немає такого навантаження грошового, фінансового. На бюджету такі разові, навантаження. От, тому цю норму ніхто не відміняв. І якщо людина, скажімо, працює за кордоном, але знає, що вона буде чи планує отримувати пенсію все ж таки в Україні, то для того, аби, по-перше, набути права на цю пенсію, а по-друге, щоб ця пенсія все ж таки була більша, є, напевно, що сенс заключити оцей договір добровільної участі і, відповідно, сплачувати періодично оці внески добровільно. Таким чином не треба буде і ніяких обмежень не буде щодо одноразової сплати цих внесків. Щодо страхового стажу, ну, тобто там є, так би мовити, свій перехідний період, кожного року воно буде змінюватися до 2028 року. Давайте розкажіть цей механізм, щоб так, ми пояснили людям. Дійсно,
необхідний страховий стаж для призначення пенсії, як ми казали, з 1 січня 2018 року буде становити 25 років, і щорічно ця величина буде збільшуватися на один рік до 2028 року, тобто до 35 років. Фактично, тут ми повинні розуміти, що до сьогоднішнього часу була, скажімо, така система, що людина, яка працювала, умовно кажучи, 15 років, і та людина, яка пропрацювала 35 років, фактично право на пенсію вони мали і та, і друга, але з тих чи інших причин в людини, наприклад, людина, яка пропрацювала, має великий стаж, але, скажімо, мізерну зарплату, відповідно, практично розмір пенсії і що в тієї, що в тієї був однаковий. То от якраз зараз робиться перші кроки для того, щоб все ж таки зробити диференціацію по щоб мотивувати людей працювати. Звичайно, абсолютно вірно. Бо справді раніше говорилося про те, що той, хто не працював, був, виходить, по житті розумніший, так, ніж той, хто працював. На жаль, так. Так от зараз якраз робляться ті необхідні вже давним-давно кроки, які слід зробити і для того, щоб дійсно мотивувати людей фактично працювати і працювати легально. Легально, того. Це головне, бо всі працюють, але так, не всі легально. Тут ще один важливий аспект, яким маніпулюють, скажімо, деякі спеціалісти і не тільки спеціалісти, що стосується страхового стажу. Кажуть, що от страховий стаж – це стаж, який набутий тільки після 2004 року. І відповідно, там в людини немає можливості фізично просто напрацювати цей необхідний страховий стаж, там, умовно кажучи, до 2018 чи будь-якого іншого року. То хочу звернути і заспокоїти всіх, звернути увагу і заспокоїти всіх телеглядачів, майбутніх і сьогоднішніх пенсіонерів в тому, що страховий стаж, дійсно, саме формулювання страховий стаж започатковано у 2004 році, фактично із введенням в дію закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І якраз з цього періоду часу страховий стаж, ну, будемо казати, зараховувався для призначення пенсії лише в тому випадку, якщо за людину були сплачені страхові внески або людина сама за себе їх сплачувала. До 2004 року такого поняття, як страхові внески, не було, а було поняття внески на пенсійні внески, будемо так одним словом казати. Ну, просто інший термін існує. Інший термін, так. До 2004 року було поняття трудовий стаж. І відповідно пенсії призначалися, виходячи із кількості чи величини трудового стажу. То хочу заспокоїти всіх і сказати, що той стаж, який був напрацьований до 2004 року, трудовий стаж абсолютно буде входити при призначенні пенсії до так званої... Незалежно від юридичної колізії двох термінів. Абсолютно. Таким чином, якщо людина працювала до 2004 року, цей період трудової діяльності буде їй включений при призначенні пенсії в майбутньому. Гаразд, давайте змоделюємо трошки інші ситуації. Ну, наприклад, людина 2 січня теж хоче вийти на пенсію, бо їй вже 60 років, але вона не має 25 років стажу. Має, ну, менше, скажімо, але більше 19. Так. Скажімо, 19. Беремо конкретний так. приклад. 19. І вона не має можливості докупити цей стаж. От скільки років їй треба буде ще працювати, щоб вийти на пенсію? Тут є або працювати, або не працювати, але пізніше виходити на пенсію. Угу. В тому законопроєкті, знову ж таки, ми не маємо остаточного варіанту закону, але той законопроєкт, який вже розглядався, пропонується диференціація, скажімо так, віку виходу на пенсію у разі відсутності необхідного страхового стажу. Таким чином, що якщо є 25 років, нема питань, йдеш собі в 60 років. У разі, якщо є більше 15, але менше 25 років, то тут необхідно вже розглядати можливість виходу на пенсію в 63 роки. Тобто в 60... Тобто трішки пізніше вже? Так, в 60 років вже вийти на пенсію в даному випадку, якщо відсутня можливість докупити, як ми кажемо, цей страховий стаж, відсутня, в принципі. От. І, знову ж таки, в подальшому цей віковий ценз для виходу на пенсію в 63 роки також пропонувалося збільшувати щорічно на один рік. Тобто вже в 2019 році для того, щоб вийти на пенсію в 63 роки, треба мати не менше, як 16 років страхового стажу. І, відповідно, для тих людей, які
станом на 1 січня 2018 року навіть не матимуть 15 років стажу, вийти на пенсію вони також не зможуть. Але якщо станом на 1 січня вже 2019 року в них буде 15 років стажу, то вони можуть виходити на пенсію лише у віці 65 років. Тобто там, ну, тобто не обов'язково, така, щоб... Така, ну, ну так, так виписано в законодавстві, що... Тобто прорахунки є, модель так, прорахунки модель є. Знову ж таки, ну, не слід казати, що в людей, які, скажімо, не мають необхідного стажу, держава їх залишає сам на сам, як то кажуть, зі всіма труднощами. В даному випадку включається в роботу система соціального захисту населення. Тобто, ми не говоримо про пенсію, ми починаємо розмовляти про державну соціальну допомогу. Тобто людина все одно щось буде отримувати? Звичайно, так. А розмір цієї соціальної допомоги? Ну, це ще невідомо. Я собі думаю, що вона буде десь на рівні прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. Тепер ще одне важливе питання. Це для тих, хто сьогодні працює і на пенсії. Новий закон дає їм можливість не сплачувати податки з своєї пенсії, так? Отримувати пенсію, так. Отримувати заробітну плату. Так. Ну, до сьогодні було виписано законодавство таким чином, що якщо людині вже призначена пенсія і вона працює, а тим більше, якщо ця пенсія, у випадку, якщо розмір цієї пенсії перевищував 150% прожиткового мінімуму, то людині на руки виплачувалася не вся сума, а лише 85% від призначеного розміру. Але не менше, знову ж таки, як 150% від прожиткового мінімуму. То з іншого боку, скажімо, окремі категорії громадян, такі, наприклад, як державні службовці, вони взагалі стояли перед вибором. Або ти отримуєш пенсію, або ти ходиш на роботу і працюєш, отримуєш заробітну плату. В даному випадку, після того, як не буде чинності цей закон, відповідно, ці норми будуть скасовані і... Працюючі пенсіонери, будемо казати так, будуть отримувати ті розміри пенсії, на які, ну, які вони мають право, фактично, які їм були призначені. І це буде теж рахуватися з 1 жовтня? З 1 жовтня, так. Єдина передумова в тому, що на чому, ну, варто зауважити, що, скажімо, ті громадяни, які отримували пенсію як державні службовці, вони будуть отримувати цю пенсію не у розмірі як державний службовець, продовжуючи працювати на посадах державної служби, а будуть отримувати пенсію, перераховану відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. А при залишенні роботи державного службовця, відповідно, буде повернуто їм той розмір пенсії, який був призначений. Угу. Пенсія нараховуватиметься автоматично, так? Тобто от ці цифри, які ми говоримо, 200 гривень, 500, 600, 1000, понад 1000. Тобто все це буде визначати програма, так? Так, звичайно. Це, ну, вже не перший перерахунок, який проводять органи Пенсійного фонду. Звичайно, що попередні перерахунки були не настільки масштабні, не настільки трудомісткі, але, ну, це, ну... Ну, тут по всій країні 9 мільйонів. Звичайно. Це дуже в органах багато. Пенсійного фонду вже напрацьований певний досвід, тим більше, що це робиться з використанням програмного забезпечення. Таким чином, після того, як закон набуде чинності, органи Пенсійного фонду на протязі 1-2 днів, ну, 2-3, будемо казати так, тому що дійсно об'єм роботи дуже великий, от буде проведено перерахунок відповідно всіх призначених пенсійних виплат, ну, тих осіб, які відповідне право на це мають, і буде надруковано додаткові відомості. Ми прикладаємо максимум зусиль для того, щоб це зробити якомога швидше всім керівникам органів Пенсійного фонду в області, дані відповідні доручення, всі готові, люди на місці. Техніка є, ну, тобто ніяких перешкод для того, щоб своєчасно і в повному обсязі зробити перерахунки, тут немає. Єдине, чого ми чекаємо, це дійсно оприлюднення законопроекту, тобто набуття ним чинності. Ну, це десь передбачається, що буде все ж таки десь наступного тижня. Так, ну, на сьогоднішній день
закон, я так розумію, готується до направлення на підпис президента України, і після того, відповідно, як він буде оприлюднений, офіційно набуде чинності, ми почнемо свою роботу. А про яку суму йдеться, якщо брати Тернопільщину? Ну, орієнтовно, це знову ж таки, я кажу, дуже-дуже приблизні розрахунки, тому що програмне забезпечення вже, в принципі, розроблено, нами протестовано, зроблені попередні, скажімо так, розрахуночки. Відповідно, десь на місяць нам приблизно потрібно близько 65 мільйонів додаткових коштів. Додаткових до тих, які потрібні на сьогоднішній день. Таким чином, десь до кінця року нам додатково потрібно буде близько 200 мільйонів гривень. Але фінансовий ресурс для цього є, так що ніяких побоювань зі сторони, скажімо, громадян. Що не вистачить на всіх абсолютно коштів? Абсолютно не потрібно цього за це переживати. Тобто з цим проблем не буде. Гаразд. Маємо телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, як можна самому порахувати, наскільки збільшиться пенсія і чи вона взагалі збільшиться? Я зрозумів. Ну, стосовно того, що можна самому порахувати чи не можна. Ми якраз от маємо таблицю, от дуже слушно глядачка зауважила, бо 291 тисяча, 196 тисяч – це особам, які було перераховано, і 95 тисяч – пенсіонерів, які не отримують підвищення. Про це ми сам передайте відповідь на запитання. Так, і ми скажемо, хто ці люди і чому вони не отримують. Ну, для того, щоб самостійно перерахувати пенсію, єдиний показник, який ви самостійно, напевно, що, ну, в принципі, це можливо, але потребує дійсно там певного часу для того, щоб за кожен місяць, за який ви отримували заробітну плату і яка врахована при обчисленні пенсії, визначити коефіцієнт співвідношення між вашою заробітною платою в конкретному місяці і між середньою заробітною платою по Україні за цей же місяць. Ну, наскільки я розумію, це складна задача. Це складна задача, але тим не менше є люди, які цим задаються і, в принципі, нормально справляються. Дві інших величини ви вже знаєте на сьогоднішній день. Це є середня заробітна плата по народному господарству за 2014-2016 роки. Як я вже казав, це 3764 гривні 40 копійок. І третя величина – це коефіцієнт вашого стажу. Коефіцієнт стажу дуже просто визначається, маючи, знаючи кількість років стажу. Відповідно, якщо, наприклад, 30 років стажу – коефіцієнт 0,3. 34 роки стажу – коефіцієнт 0,34. Ну і так далі, і тому подібне. От, таким чином, необхідно для того, все ж таки, щоб чітко визначити розмір пенсії після осучаснення, фактично нам необхідно знати коефіцієнт заробітної плати конкретного одержувача. Тобто треба мати всю інформацію про заробітну плату, інакше людина не зможе сама перерахувати. Абсолютно так. Ну, і тут я... Добре, тепер чи ви готові, от, бо далі вже в мене запитання, чи ви готові, випливає, власне, із того, що ви сказали і що запитала глядачка, чи ви готові до напливу запитів про заробітну плату для того, щоб люди могли перевірити, чи ця програма автоматично правильно перерахувала? Ну, ви знаєте, сьогодні ми спілкувалися з керівниками структурних наших підрозділів по районах. От якраз ми, передбачаючи, що буде дуже велика кількість звернень з тих чи інших питань, чи стосовно заробітної плати, чи просто людина прийде і поцікавиться, ну, все ж таки, який розмір пенсії після перерахунку я маю отримувати там щомісячно. Тому ми очікуємо дійсно збільшення кількості звернень, як усних, так і письмових. Спілкуючись з керівниками органів пенсійного фонду, поставлено відповідне завдання розширити термін прийому, ну, тобто графік прийому громадян, збільшити кількість людей, які будуть працювати в громадських приймальнях для того, щоб уникнути всіх можливих черг і таке інше. Також ми плануємо після того, як буде вже, як набуде чинності закон, плануємо розпочати широкі такі об'ємну роботу щодо донесення інформації безпосередньо до громадян саме в центрах територіальних громад, яких на сьогоднішній день є 36 в області,
Більше того, скажу, що в 12 з цих 36 територіальних громад є вже віддалені робочі місця працівників пенсійного фонду, де люди безпосередньо вже не їдуть в район. А там вже на місці можуть з'ясувати свої питання. Можуть з'ясувати всі ці питання. Таким чином, оці... Технічне забезпечення дозволяє, щоб це той же працівник теж там з територіальної громади не їхав сюди, там, в область, щоб дізнатися. Тобто електронний зв'язок є, щоб можна було перекинути інформацію про заробітну плату конкретної особи. Ну, ми не говоримо про інформацію про заробітну плату. Якщо ми говоримо про те, що ви прийшли до мене, чи я до вас, скажімо, стосовно того, що скажи мені, скільки в мене буде розмір пенсії з 1 жовтня. Для цього там не треба сідати наново перераховувати пенсію. Тобто є просто вже... ця інформація буде для фахівця доступною. Так. А от щодо перерахунку... Єдине, що хотів би зауважити, що, скажімо, оця інформація вже, скажімо, ну, про розмір пенсії не буде надаватися за телефонними дзвінками. Тому що всі ми розуміємо, що... Люди не будуть працювати, тільки приймати телефонні дзвінки? Ні, не з цієї причини. Ми готові би були працювати, якщо б це давало можливість законодавству. А з іншого боку, ми всі розуміємо, що інформація про доходи, там, чи про розміри соціальних виплат і так далі, це інформація персональна. Тому, звичайно, надається, що... тільки тим, хто звичайно, безпосередньо що... приходить з документом і каже, дайте мені, будь ласка, людину по телефону, звичайно, ми не можемо, тому така інформація не буде надаватися за телефоном, а тільки, як ви кажете, особисто. Так. Маємо ще один телефонний дзвінок, слухаємо вас. На жаль, вже не дочекався. Алло. Алло. Говоріть, бо там і чути, що... Алло. Так. Значить, таке питання. Так. Вони мене ж не чують, я ж не бачу, що не дивлюсь. Чуємо вас. Ми вас добре чуємо. Значить, як будуть перераховуватися пенсії державним службовцям? Я, наприклад, пішов на пенсію у 2002 році, тоді ця пенсія була я державним службовцям мізерна, але вона кожен рік, але там до 2010 року, вона збільшувалася, як збільшувалася зарплата державному службовцю, так і збільшувалася пенсія. Я мав спочатку 800 гривень, а вже в 2010-му 2200. Розумієте? А як тепер будуть перераховувати пенсію державного службовця, то ніхто не каже. Ну, якраз відповідаючи на ваше запитання, скористуюсь можливістю і скажу. Відповідно до чинного законодавства на сьогоднішній день перерахунок пенсій державним службовцям не передбачений взагалі. Тобто ми говоримо про те, що фактично запроваджується єдиний закон для всіх видів, скажімо, там, ну, робіт, працівників і таке інше. Тобто якщо ми говоримо про державних службовців, чи про народних депутатів, чи прокурорів, то вони всі будуть виходити на пенсію згідно з єдиним законом, законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тобто всі люди будуть поставлені в однакові умови і в залежності від... Туди належать і працівники освіти? Так. Ну, вони як належали, так і належать. Мовці. Так. От, відповідно, ті пенсії, які вже призначені до сьогоднішнього дня, в тому числі і державним службовцям, вони не перераховуються і не змінюються і не індексуються. Єдине, що передбачено цим законопроектом, ну, вже законом будемо казати, який прийнято 3 жовтня, це те, що у випадку, якщо буде доцільно перевести з пенсії державного службовця на пенсію відповідно до загального закону, якщо це буде вигідно, тобто розмір пенсії буде більший, то таке переведення буде здійснено без участі безпосередньо людини, автоматично. І буде виплачуватися вже підвищений розмір, будемо казати, але не по закону про державну службу, а по загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню. Тарас, дякую. Знову телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Алло? Так, слухаємо. Добрий вечір. Добрий У мене вечір. Питання до вашого гостя щодо пенсії вчителям за вислугу років. Чи зберігається ця норма? Чи буде вона нараховуватися, та пенсія за вислугу літ до 2018 року. І якщо я маю на сьогоднішній час 30 років стажу педагогічного, чи зможу я ще піти на пенсію за вислугою літ в цьому році чи в 2018-му? Так, дійсно. Законом передбачено, що припиняється призначення пенсії за вислугу років, в тому числі працівникам освіти, охорони здоров'я і деяким працівникам соціального захисту.
Але з однією, ну, з одним обумовленням, що ті громадяни, які набули права на пенсію до введення в дію цього закону, в будь-який момент, чи будь це 2017 рік, будь це 2018, чи будь-який інший в подальшому, в будь-який момент можуть звернутися за призначенням пенсії за вислугу років. Тобто, як ви кажете, якщо з ваших слів ви маєте 30 років педагогічного стажу, відповідно, право на пенсію за вислугу років на сьогоднішній день ви маєте, і відповідно, в будь-який час ви можете прийняти рішення або призначити собі пенсію за вислугу років, або продовжити працювати. Тому що пенсія за вислугу років призначається лише за умови звільнення з роботи. І отже, тих 95 тисяч, які ми казали, яким пенсія не призначається, це не перераховується. Не перераховується, перепрошую, бо ми назвали цифру 196 тисяч. Вони якраз і є в числі тих, що ми сьогодні називали, це державні службовці, так? Ну, науковці, тут, освітяни, тут, прокурори. Тут можна казати так, можна казати по-іншому, тому що ну, в частині цій, де є 95 тисяч тих, яких не, ну, перерахунки, яким не будуть проведені, це в тому числі це є і військові, які я казав, це ну, військові і деякі інші категорії осіб. Це є ті люди, внаслідок перерахунку, яким, тобто перерахунок самої пенсії відбудеться, але фактично збільшення її розміру не буде, тому що ну, з різних причин, як то кажуть, ті люди, наприклад, які вийшли на пенсію в цьому році, і розмір пенсії яких більший, ніж мінімальний розмір пенсії, більше як на той мінімальний, який буде запроваджений з 1 жовтня. Відповідно, осучаснювати нема чого, тому що пенсія вже призначена із врахуванням показника 3764. І проводити збільшення у зв'язку із підвищенням мінімального розміру пенсії немає можливості, тому що вже і так цей розмір більший, як мінімальний. От, серед, тобто в цій кількості громадян от, якраз будуть от саме такі категорії осіб. Дякую. Знову маємо телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Говоріть. Добрий вечір, Чортків. Пане Івахо, мене цікаве таке питання. Я маю 50 років загального стажу. Чи ви могли би сказати, що коштує один рік поверх того? Я б собі сам порахував, що мені би було підвищення. Звичайно, що міг би дякуємо сказати. Дякуємо за конкретне запитання. Так, ну, на сьогоднішній день пенсія в мінімальному розмірі призначається за умови. Отут ми вже говоримо про розмір пенсії. Не про право на пенсію, а про розмір пенсії. Тобто, незалежно від того, яка заробітна плата була, ми говоримо, що гарантовано мінімальний розмір пенсії людина має, якщо чоловік напрацював 35 років стажу, жінка 30 років стажу. Або для пенсій, які призначені до 1 жовтня 2011 року, жінка 20 років, чоловік 25. Тому величина оцінки страхового стажу на сьогоднішній день, після того, як буде підписаний і набуде чинності закон, становитиме 1%. Тобто, ми кажемо, що коефіцієнт стажу, якщо є 50 років стажу, це є 0,5. Угу. Крім цього, у разі, якщо стаж більший, ніж оцей мінімальний, який я казав, чи 35, чи 25 років, ну, мені зараз складно сказати, тому що я не знаю, коли людина вийшла на пенсію. Ну, будемо казати, що після... Глядач може і зараз ще раз зателефонувати що і сказати. Що після 2011-го. Відповідно, якщо є 50 років стажу, понад нормового стажу є 15 років, тобто 50 мінус 35. І отже, тобто додатково до призначеного розміру пенсії, розмір пенсії буде збільшуватися на 15% від призначеного розміру пенсії вже. Але не більше, як прожитковий мінімум. Тобто, якщо ну, це насправді отак на слух сприйняти дуже важко, складно. Так, звичайно. Це, напевно, але... що треба нашому глядачеві з Чорткова звернутися справді в відділення пенсійного фонду в Чортківському районі. І для того, щоб конкретне роз'яснення. Щоб конкретне роз'яснення, а конкретне роз'яснення, це, наскільки я розумію, конкретний підрахунок ваші фахівці можуть зробити. Більш того, повідомлю, користуючись нагодою, що ну, кожна людина безпосередньо, звичайно, що має право звернутися до органів пенсійного фонду і отримати той документ, який би вона хотіла, що мається на увазі. Або розрахунок пенсії, або розрахунок стажу, або розрахунок заробітної плати. Тобто для того, щоб вона це
як ти казав, переконалася, що там дійсно ті дані, про які вона знає, які відповідають документальним документам цієї людини, вона має право в будь-який час, момент звернутися до органів пенсійного фонду з документом, який підтверджує особу, отримати відповідно чи розрахунок пенсії, чи стажу, чи заробітної плати в будь-який час. Крім того, пенсійний фонд старається йти в ногу з часом. На сьогоднішній день існує можливість для будь-якої людини, незалежно від того, чи це пенсіонер, чи це не пенсіонер, чи це майбутній пенсіонер, зареєструватися на веб-порталі, так званому веб-порталі пенсійного фонду, де є можливість отримати всю інформацію, якщо це пенсіонер, щодо його пенсійних виплат, якщо це працююча людина, скажімо, майбутній пенсіонер, можна зареєструватися на цьому веб-порталі і отримати інформацію, наприклад, про величину страхового стажу, яка вже на сьогоднішній день йому зарахована, починаючи з 2004 року, про розміри заробітної плати, яка нараховується йому роботодавцем, розмір сплати страхових внесків і таке інше. Для того, щоб зареєструватися на цьому веб-порталі, для осіб, які мають електронний цифровий підпис, взагалі не треба виходити з дому, маючи інтернет, зайшовши на веб-сайт пенсійного фонду, це можна зробити з використанням електронного цифрового підпису. Хто не має електронного цифрового підпису, звертається до управління пенсійного фонду, отримує одноразовий код доступу, реєструється і відповідно використовує всі можливості, які надає йому веб-портал. Так, це справді дуже зручно. Маємо ще один телефонний дзвінок. Говоріть. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, я хочу запитати одне запитання. Моїй мамі 89 рік. І справа в тьому, що розмір пенсії зараз 999 гривень. 10 років вона має стажу, а потім пішла на пенсію по хворобині, по інвалідності 3-ї групи. Скажіть, будь ласка, їй будуть піднімати цю пенсію чи не будуть? Ну, якщо вона є інвалідом 3-ї групи, то 949 гривень вона не може отримувати апріорі, тому що для інвалідів мінімальний розмір пенсії встановлений в розмірі прожиткового мінімуму. Тобто, як мінімум, 1312 гривень вона повинна була отримувати, якщо вона є інвалід 3-ї групи. Якщо документів про інвалідність в пенсійній справі немає, ну, відповідно, треба донести ці документи. Якщо інвалідності немає і, відповідно, людина має неповний страховий стаж, ну, 10 років ми 10 років, так. А в свій час необхідний стаж для призначення, мінімальний стаж для призначення пенсії був 5 років лише. Тобто, цілком можливо, що цій людині була призначена пенсія при неповному стажі. То дійсно, до сьогоднішнього дня існує таке поняття, як 949 гривень, тобто саме в людей, в кого немає необхідного стажу страхового мінімального, для них якраз от мінімальна пенсійна виплата встановлена в розмірі 949 гривень. Разом з тим, відповідно до положень цього закону, про 949 гривень можна забути. Єдине, що будемо мати вже остаточну версію закону, я зможу вже сказати, чи це буде розмір прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян, чи це буде розмір саме той, який ми говорили, 1452 гривні, тобто мінімальний розмір пенсії. В будь-якому випадку буде більше. Пенсія має бути так, більшою, тобто, буде щоб більше. Ми людину зразу зорієнтували. Про достроковий вихід на пенсію, ми ще так не зупинялися детальніше. Так, ну, дійсно. Він передбачений, які умови? Так, дійсно, достроковий вихід на пенсію зберігається, але не для всіх категорій. Я так поки що назву лише ті категорії, для яких зберігається достроковий вихід на пенсію. Це саме для матерів, які виховали 5 і більше дітей, або для матерів-інвалідів з дитинства. Вони матимуть, як мали, так і матимуть право на достроковий вихід на пенсію в 50 років. Учасників бойових дій також збережено достроковий вихід на пенсію, це 55 років. Ліліпутів диспропорційних карликів, відповідно, 40-45 років. Артистів, там за окремим переліком також буде визначений Кабінетом міністрів за наявності вислуги років від 20 до 35 років. Оце єдина категорія, фактично, для якої збережено право на пенсію за вислугу років.
журналістів у разі поранення, контузії, каліцтва, одержаних під час виконання службових обов'язків у місцях надзвичайних подій, і для чорнобильців, тому що були неодноразові спроби там, скажімо, закидів інформаційних, що для чорнобильців відміняється там достроковий вихід на пенсію, якраз для чорнобильців із зниженням пенсійного віку, відповідно там до градації, визначеної законом, таке право зберігається. Дякую. Знову, наскільки мені повідомляють, є телефонний дзвінок. Так, якщо ви не дочекалися, щоб ми прийняли ваш дзвінок, то телефонуйте ще раз, ми з вами поспілкуємося. Отже, ще одна важлива деталь, яка стосується страхового стажу, це, ні, вже є глядачка чи глядач. Будь ласка. Кажіть своє запитання. Алло. Так, слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Цікавить, чи зміниться розмір пенсії для чорнобильців першої категорії, які трудового стажу, скажімо, відсутній? Ну, якщо вже на сьогоднішній день пенсія призначена чи ні? Так, звичайно, мінімальна. Мінімальна. Відповідно, оскільки збільшується, скажімо так, мінімальний розмір пенсії, виходячи з цієї величини, 1452 гривні, будуть проведені перерахунки всіх складових пенсійних виплат, які призначені в мінімальному розмірі, або виходячи із розміру прожиткового мінімуму. Скажімо там, ну... Тобто, дивіться, зараз в нього, щоб ми говорили цифрами, так, зараз у нього мінімальна пенсія. Тобто, яка у вас сума, скажіть, будь ласка? Немає вже глядача на зв'язку. Ну, менше з тим, в даному випадку ця сума визначалася, виходячи із розрахунку прожиткового мінімуму в розмірі 1312 гривень. Зараз цей розрахунок буде проведено із суми 1452 гривні. Звичайно, що розмір пенсії зросте. Не знаю, чи цей глядач, чи інший на зв'язку покажуть. Алло, кажіть. Алло. Так, слухаємо вас. Добрий вечір. Так, інший глядач. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, як буде перераховуватись пенсія особам, які вийшли на пенсію за списком номер 1? На загальних підставах буде перераховуватися пенсія, тобто виходячи із збільшеної величини середньої заробітної плати. Так як для усіх 3764,40. Ну, я хочу сказати, що для пенсіонерів, які вийшли на пенсію за списком номер 1, пільгою при виході на пенсію було зниження віку виходу на пенсію на 10 років. А фактично сам розрахунок пенсії, він ідентичний для всіх пенсіонерів. Тобто в даному випадку буде проведено перерахунок, як і для усіх категорій пенсіонерів, виходячи із нової середньої заробітної плати і нового показника страхового стажу. Тобто очікуєте підвищення своєї пенсії? Так? Так. Отже, що буде враховано в страховий стаж уже за новим законом? Ну, дійсно, було багато зауважень від пенсіонерів, і як сьогоднішніх, так і майбутніх, так і побоювань, так, що не буде включено, скажімо, час догляду за дитиною до 3-річного віку. Що на сьогоднішній день, наприклад, існує проблема при призначенні пенсії колишнім військовослужбовцям, тому що з технічних причин колізії в законодавстві, скажімо, не враховується страховий стаж під час їхньої служби, незважаючи на те, що є документальне підтвердження, що вони служили, що вони отримували грошове забезпечення. Разом з тим, відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, страховий стаж рахується за умови сплати страхових внесків. А ці страхові внески обліковуються в реєстрі осіб, за яких сплачені ці внески. Так от, в цьому реєстрі інформації про сплату внесків саме за військовослужбовців, наприклад, немає. І таким чином була проблема. Були прогалини. Були прогалини. Цим законом якраз ці прогалини всі ліквідуються. Більше того. Додасте всю цю інформацію, тому що знаю, що вже чекає глядач, хоче поставити запитання. Так, будь ласка. От, то ми перервемося. Так. Ставте своє запитання. Алло. Так. Так, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий. Мене інтересує така річ.
Є в нас ветерани війни, є ветерани труда, є. Але нащо мені дали ту медаль, нащо мені дали той паспорт до медалі, от, і воно в мене лежить, і моя заслуга нікому не потрібна. Будьте добрі, щось подумайте так, ветеранів. Дякую. Ну, я наскільки зрозумів, це йшла мова саме про ветеранів праці, тому що якщо говорити про ветеранів війни, а до ветеранів війни належать і учасники бойових дій, інваліди війни, учасники війни, то саме для цієї категорії, для ветеранів війни, існує ще й, як то кажуть, матеріальна складова, тобто відповідно до статусу встановлюється відповідна надбавка до пенсії в відсотковому відношенні до прожиткового мінімуму. Тобто це передбачено в цьому. Це передбачено законом. Ну, детальніше потім поговоримо, але зараз про щодо ветеранів праці. Щодо ветеранів праці, то тут дійсно є статус ветерана праці, але фактично ніякого матеріального, скажімо, виразу. Відзнаки. Відзнаки, так. Це в пенсії, саме в складові пенсійної виплати немає. Тобто є закон про статус ветеранів праці і соціальний захист громадян похилого віку, але немає там встановлено, що саме для цієї категорії осіб передбачається якась надбавка до пенсії чи там якісь інші, скажімо, такі матеріальні грошові винагороди. З другої сторони, якщо людина нагороджена державними, скажімо так, нагородами, то в даному випадку, наскільки я розумію, йде мова про медаль. Серед медалей право на грошову, скажімо так, винагороду має тільки медаль Ушакова, наскільки я не помиляюся, і медаль за відвагу. Всі інші медалі не дають права на підвищення пенсії. От, але, скажімо, ордена, медаль за відвагу, медаль Ушакова, почесні звання заслужений народний, багатодітні матері і так далі. І так, там є цілий перелік відповідно категорій громадян, мають право на призначення додатково вже до своєї трудової пенсії, будемо казати, чи там пенсії по інвалідності, чи будь-якої іншої, встановлення пенсії з особливі заслуги перед Україною в розмірі, який залежить від конкретної нагороди. Тобто людині треба кудись звертатися, якщо... Так, до сьогоднішнього дня треба було звертатися до органів соціального захисту населення. Після того, як набуде чинності зазначений закон, достатньо буде звернутися до відповідного управління пенсійного фонду, представити копію нагороди, написати відповідну заяву. Ну, там дадуть перелік документів, які необхідно буде долучити, і відповідно буде пенсійним фондом встановлюватися надбавка за особливі заслуги перед Україною. Гаразд, ми знову маємо дзвінок. Слухаємо вас. Алло. Добрий вечір. Так, слухаємо. Добрий вечір. Добрий. Скажіть, будь ласка, а пенсіонерам МВС буде перерахована пенсія? Щодо перерахунку пенсій пенсіонерам МВС, також вже досить тривалий час вирішується це питання, тому що були свого часу прийняті рішення парламентом про те, що колишнім працівникам міліції необхідно перераховувати пенсії, виходячи із грошового забезпечення, встановленого для поліцейських. От, але разом з тим, також довший час це питання вирішувалося. На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, зупинилися на тому, що починаючи при прийнятті бюджету на 2018 рік, будуть передбачені відповідні кошти для цього, і відповідний перерахунок буде проведений. Тобто, до цього закону, про який ми з вами говоримо сьогодні, перерахунок пенсій колишнім працівникам міліції відношення немає. Але то, що передбачається, що перерахунок буде здійснений, але поки що невідомо, чи з 1 жовтня, так? Бо ще треба про прийняти... Про 1 жовтня взагалі не мова не йдеться. Не йдеться. Гаразд. Знову нас глядачі телефонують. Слухаємо вас. Говоріть. Алло. Так, слухаємо. Говоріть. Алло. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, у мене таке запитання. В мене нарахована у 2014 році пенсія за вислугу літ, як освітянина. Так. І я деякий час отримала цю пенсію, потім відказалася від неї і пішла на роботу, щоб працювати. Бо вона була дуже маленька. Скажіть, будь ласка, чи можу я її по новому закону відновити в будь-який час?
Бо у пенсійному фонді мені сказали, що вона дійсно тільки, ну, як в архіві, до 5 років. Чи вона дійсно, ну, там, довший час? Чи могла б я по новій пенсійній реформі у будь-який час відказатися від роботи і піти на пенсію? Ну, це перше запитання. Так. І скажіть, будь ласка, чи до страхового стажу, ну, буде відноситися, коли, наприклад, мій чоловік 6 років працював в Росії з 2003 року по 2009, в нього є запис у довій книжці, є нарахування там відповідно зарплати, все-все, чи воно буде йому враховуватися, і чи по списку номер 2, чи ви вже знаєте, чи залишаються монтажники-висотники на пільгову пенсію 55 років, чи щось відомо вже за цю пенсію, невідомо. Я зрозумів. Будьте на зв'язку, якщо треба буде щось уточнити, будь ласка. Так, ну, починаючи з вашого першого запитання, я все ж таки порекомендував би вам звернутися безпосередньо до мене за телефоном 43 49 50, безпосередньо. Ще раз, мій робочий телефон 43 49 50. Поспілкуємося вже детальніше стосовно того, яка пенсія вам була призначена і стосовно можливості відновлення її виплати. Що стосується страхового стажу чи трудового стажу, набутого на території Росії, то дійсно з Росією в нас є угода про взаємне, ну, про пенсійне забезпечення. І, відповідно, там діє територіальний принцип. Тобто, якщо людина отримує пенсію в Україні, відповідно, стаж набутий на території Росії – враховується при призначенні пенсії на Україні. І, відповідно, навпаки, якщо людина проживає в Росії, то страховий стаж, набутий на території України, враховується там. Тобто це питання, тобто відповідь на ваше на друге питання. І третє питання стосовно призначення пенсії за другим списком. Конкретно, висотник. Ви знаєте, так, монтажникам-висотникам, ну, весь другий список, на жаль, я не пам'ятаю. І сказати конкретно стосовно посади, яка дає право на призначення з пенсії за списком номер 2, також не можу. Єдине, що загалом пенсії за списком номер 2, як і за першим списком, як і працівникам, які зайняті на підземних роботах, вони як були, так і залишаються. Тобто перерахунок там є, в законі передбачено? Ні, ну, просто тут це йде треба... мова, наскільки я розумію, не про перерахунок, а про право на призначення пенсії. Тобто пенсії за списком номер 2 були, є і залишаються поки що, ну, як не поки що, а цим законопроектом передбачається відповідно далі. Тобто в даному випадку, конкретно по вашій ситуації, звертайтеся до відповідного органу пенсійного фонду, показуйте, які є документи, буде прийнято відповідне рішення. Раз, дякую. Знову у нас телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Алло. Так, слухаємо. Доброго вечора. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чому зняли добавку з дітей війни? Чому про них всі забули, виключили їх з життя взагалі? Була у нас добавка 30 гривень і не стало їх. Дякую за ваше дякую запитання. За, надбавка, насправді, дітям війни, вона як виплачувалася, так і виплачується. От, єдина ну, проблема, чи не проблема, а відмінність, скажімо, від надбавок для учасників війни, що надбавка учасникам війни призначається, виходячи із розміру, відсоткового розміру від прожиткового мінімуму, а надбавка дітям війни призначається в усталеному, визначеному розмірі, тобто незалежно від там відсотків там і так і далі. І вона зараз не зміниться. І вона не змінна, вона, наскільки я пам'ятаю, 46 копійками гривень. Тобто і зараз далі так і буде? Далі так вона і є. Гаразд. Повертаємося до того питання, скільки буде в нас враховано чинників до страхового стажу, але знову режисери кажуть, що є телефонний дзвінок, і ми, звичайно, надаємо перевагу під запитанням наших глядачів, які нас дивляться. Слухаємо вас. Говоріть, говоріть, бо час... Добрий вечір. Добрий вечір. Алло. Добрий вечір, слухаємо. Так, кажіть. Так. Таке питання до вас. Ви мене чуєте добре? Так, дуже чуємо, добре. Чуємо, ставте своє запитання, бо мало добре. Часу. Моя дружина з 1964 року народження. Має 36 років стажу. Ну, ми читали в газеті, що вона повинна йти на пенсію в 60 років. Так. Ну, немає ніяких нюансів, що вона зараз пішла. Ні, ніяких нюансів на сьогоднішній день немає. Тобто
є визначена, визначено законом, ну, скажімо так, поступове підвищення пенсійного віку для жінок і для тих, які народилися в 61-му році і молодші, будемо казати так, то вони виходять на пенсію саме в 60 років. Хоча стаж вже, людина має 36 років, це вже більше, ніж той обов'язковий стаж. Необхідний. Ну, але знову ж таки, чим більший стаж, тим вищий розмір пенсії. Гаразд. Тоді давайте вже перерахуємо справді всі ці чинники, які враховуються сьогодні до страхового стажу, бо ми вже практично от за хвилину будемо виходити з ефіру цього. Так, ну насправді чинників дуже багато. Давайте основні, які саме ті, які викликали саме такі, скажімо, проблематика. Значить, служба в армії. В обов'язковому порядку весь період служби в армії буде зарахований для до страхового стажу при призначенні пенсії. Період догляду за дитиною також буде зарахований до трьохрічного віку безумовно. Новацією в цьому законі є те, що буде зараховано також період навчання на денному відділенні, на держзамовленні у вищих навчальних закладах, аспірантурі, докторантурі. До цього часу, з 2004 року, період навчання до страхового стажу не зараховувався. А зараз зараховується. Відповідно, прийнято рішення, яке всіх врівняє, тому що до 2004 року навчання зараховувалося, після 2004 року навчання не зараховувалося, тому що за цей період ніхто не сплачував внесків за людину. Відповідно, прийнято рішення, що з 1 жовтня 2017 року весь період навчання у, як я вже казав, на денному відділенні, на держзамовленні у вищих навчальних закладах це раховуватиметься до стажу. І наостанок ще запитання від наших глядачів. Так, слухаємо. Це запитання від наймолодших, які ще і в 2028-му на пенсію. Ну, якраз від наймолодших. Так, слухаємо вас. Алло? Так, слухаємо вас. Я хочу запитати три питання. Будь ласка. Ставте запитання, бо мало часу. Алло, добрий вечір. Вибачте за турботу. Так, будь ласка. У нас 25 років стажу, я цього року йду на пенсію. 15 років стажу за границею в Португалії. Чи враховується цей стаж буде враховуватися до пенсії, до нарахування пенсії, чи не буде? Ну, я зрозумів, що є певний період часу, який ви напрацювали в Португалії, то за цей період часу дійсно є угода міждержавна між Португалією і Україною про те, що про пропорційний, скажімо так, розмір виплати розміру пенсії. Тобто, якщо людина відпрацювала певний період часу в Португалії, має право на їхню частину їхньої пенсії, то така пенсія Португалії буде призначена, відповідно, буде перераховуватися. Але для детального роз'яснення переліку документів і так далі, будь ласка, зверніться до управління Пенсійного фонду. Єдиний ще нюанс, тому що я бачив слайд про те, про можливість докупити стаж, то ну, в тій останній версії законопроекту, бо я бачу, що... Так, було 16 тисяч. 16 тисяч за перший рік, і ви пишете 25 за наступний, тобто коефіцієнт... Ну, це оприлюднювалося в процесі обговорення. То за останню інформацію, яка в мене є, ну, будемо ще знову ж таки бачити, як буде прописано в остаточній версії закону, то за 2 роки стажу застосовується коефіцієнт 2, що за перший рік, що за другий рік. Тобто за перший рік більше 16 тисяч і, відповідно, за другий рік також більше 16 тисяч. Разом, відповідно, там майже 30... Тобто сума буде більше. 34 тисячі за 2 роки. За 2 роки. Тобто сума буде значно більшою, ніж ту, що ми оприлюднили. Я вам дуже дякую за участь у нашій програмі. Сподіваюся, що ми зробили добру справу. Ми багатьом розповіли ці важливі аспекти пенсійної реформи, які для кожного важливі з точки зору того, що людина цю інформацію може використати, піти в пенсійний фонд, уточнити. І це стосується тих, які мають йти на пенсію, і ті, які вже на пенсії. Звичайно, ці люди найбільше думають і сподіваються, що їхня пенсія буде збільшена. Усім глядачам, які нас дивилися і ставили запитання, і слухали, теж я вдячний. І ми будемо цю тему ще відстежувати. І, звичайно, з врахуванням того, що буде багато ще інформації про те, які зміни були, бо 3 тисячі поправок, це дуже багато, які були внесені і ще не оприлюднені, враховуючи накопичення, власне, цієї інформації, ми теж до теми пенсійної реформи повернемося і будемо говорити про це детальніше.
А наразі бувайте здорові!